Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 грудня. Сьогодні у випуску. У СНА у бійців привітали з Днем Збройних сил України новими квартирами. Освітні інновації. Педагоги з 11 країн з'їхалися до Сум на науково-практичну конференцію. 140-річчя від дня народження Олександра Олеся. На батьківщині поета у Білопіллі влаштували масштабні святкові заходи. Офіцерське звання та ордери на власне житло. У Сумському національному аграрному університеті відзначили День Збройних сил України. Погони молодшого лейтенанта отримали випускники кафедри військової підготовки. Працівники навчального закладу, які служили в АТО – квартири. Це як учаснику бойових дій, тобто це видавали при отриманні звання, це в частині видавали. Це наш частинний знак був, а це нам на покрову від президента кожному свою дали, там, кому за участь в АТО, кому за гуманітарну допомогу. Молодший сержант Андрій Муха має нагороди за участь у бойових діях. У 2015-2016 роках він захищав кордони України на Сході. Перші два місяці ми були в учебному центрі, у 240-му в Житомирі, а потім нас перекинули в Дружківку, Донецька область. І там у нас почалась служба. І 8 апреля 2016 року ми пішли вже на дембель. Андрій закінчив СНАУ і залишився працювати в університеті. За місцем роботи і отримав повістку. Сумський університет НАУ, він на протязі моєї служби в АТО, тобто він допомагав нам, він і харчі нам давав, і форму висилав. По завершенню служби став у чергу на отримання квартири. По міській черзі я вже стою, ставав у 16-му році 6 тисяч якийсь. Має статус учасника бойових дій і водій університету Ігор. Покровське, Золотоє, Троїцьке, Новозванівка. Чоловік був у зоні бойових дій рік. Увесь цей час вдома чекала маленька донька. Переживала, плакала, держалась, терпіла і дождалась. У 27-му річницю створення Збройних сил України випускники і працівники СНАУ отримують ордери на власне житло. У складі 15-го окремого мотопіхотного батальйону «Суми» протягом 2014-2015 років. Житло для бійців надав Сумський національний аграрний університет. Це ті квартири, які знаходяться практично на території університету. Вони, ці комплекси, побудовані разом із компанією Федорченко, де отримали приблизно 30 наших викладачів і співробітників квартири, в тому числі дві профспілковий комітет виділив для учасників бойових дій. І, як я вже говорив, Ігор Жученко, він практично в перші дні військової агресії разом із автотранспортом Сумського національного аграрного університету приймав участь у бойових діях. Андрій був призваний трошки пізніше, він у іншій аеромобільній бригаді служив, але також учасник бойових дій. Із початку збройного конфлікту на Сході у СНАУ провели більше 20 благодійних акцій. Військовим передавали продукти харчування та необхідне обладнання. Від себе особисто, так і від нашої спілки, хотів би подякувати ректору вашого вишу за ту роботу, яку він проявляє до учасників АТО, і також вручити невелику таку подяку від нашої спілки. Володимир Іванович. В університеті працює військова кафедра. Понад 500 студентів проходять повний курс підготовки офіцерів запасу. У День Збройних сил звання і погони молодшого лейтенанта отримують 6 студентів. Серед слухачів військової кафедри – і юнаки, і дівчата. Отримати другу освіту – це цікаво тим, що ми дізнаємося більш детальнішу структуру саме військову. Дівчині це потрібно, щоб бути більш організованою та мати шанс війти в військові структури. Це перспективно, актуально в даний час, тому я обрала саме цей напрямок. У Сумському аграрному університеті працюють і навчаються 200 учасників АТО. Студентами є більше 100 дітей військових.
У трьох батьки загинули, боронячи Україну. Збройні сили – це запорука нашої незалежності. Збройні сили – це та, як я вже сьогодні казав, єдина інституція, якій найбільше довіряє українське суспільство сьогодні. І збройні сили – це наша надія на те, що Україна все ж таки буде незалежною, що Україна відновить всі свої кордони, що Україна поверне ті тимчасово окуповані території, які окупувала Російська Федерація, і буде мати можливість розвиватися і становитися насправді потужною європейською державою. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сину. Не стидайся, то твоя земля. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Українське об'єднання патріотів делегує народного депутата Олександра Шевченка на вибори президента України у березні 2019 року. Відповідне рішення ухвалили 5 грудня на 16-му з'їзді партії у Києві. Побували на події і наші журналісти. УКРОП став першою політсилою в Україні, яка провела внутрішньопартійний публічний відбір кандидата на посаду президента. Партійні праймері стартували на початку березня. За лічені хвилини 16-й з'їзд Українського об'єднання патріотів УКРОПа оголосить результати внутрішньопартійних праймеріз та офіційно представить свого кандидата в президенти від політичної сили. За право стати кандидатом в президенти від УКРОПу Олександр Шевченко змагався із заступницею голови комісії партійного контролю УКРОПу Оксаною Тунік-Фриз та заступницею голови Київської міської організації УКРОПу Іриною Головатенко. Нардепа підтримали однопартійці з 24 регіонів України. Цей кандидат, ця людина належить до категорії нових лідерів, з яких зачекалася і потребує українська нація, які прийшли в політику за покликом Майдану, які символізують нову українську ідею і мрію громадянина, який творить свій успіх своїми руками. Ця людина – підприємець, меценат, політик, який ніколи не забуває про своє, про свою українську громаду. Прошу присутніх, шановні друзі і колеги, підтримати та привітати аплодисментами переможця праймеріз, народного депутата України і нашого побратима, кандидата в президенти від партії УКРОП, пана Олександра Шевченка. Українське об'єднання патріотів делегує народного депутата Олександра Шевченка на вибори президента України у березні 2019 року. Олександр Шевченко дякує однопартійцям за підтримку і запевняє, зробить все, аби українці жили в заможній країні, країні гідності і правди. Таку назву має передвиборча програма «Політика». А її головна мета – збудувати сильну економіку, армію та жити по совісті. Щоб дійсно ми всі жили за законом, щоб закон не потурали і не перекручували, і не повертали, як дійшло, куди повернули, туди і вийшло. Саме головна ціль – зробити кожен регіон найбагатшим, і відповідно з тих пазл складеться та ситуація, яка забезпечить багатість, самодостатність і незалежність кожної місцини і, відповідно, цілої України. Щоб підтримати кандидата, в столиці зібрались більше 2000 партійців та симпатиків політичної сили. Ми всі говоримо, і вся держава говорить про те, що в політиці повинні бути нові обличчя. Олександр Шевченко дійсно це нове обличчя в політиці, це підприємець, меценат, людина слова, людина честі, і його програма «Країна гідності і правди» якраз і підтверджує ті цілі і задачі, які він ставить перед собою і перед всією кропівською командою в Україні. І важливо не тільки обрати нове обличчя, а треба разом з новим обличчям змінити систему в Україні, систему влади. Укропівці кажуть, у березні 2019 року українці матимуть шанс змінити країну на краще та очистити владу від корумпованих чиновників. Переконані, їх кандидат має переваги над конкурентами. Підтримує Олександра Шевченка і родина. Він надійний. Він сильний. Знаєте, для нього немає нічого нереального. За все, що він береться, він завжди йде до своєї мети і завжди її досягає. Я переконана, що зараз він потрібен Україні. Я обіцяю представникам Українського об'єднання патріотів, всьому українському народу, непохитну волю
до змін. До змін в інтересах українського народу. Я впевнений в українському народі. Я впевнений в тому, що нічого тепер нас не зупинить на шляху до перемоги. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Освітні інновації, філософія, психологія, педагогіка. У Сумах на базі обласного інституту післядипломної освіти пройшла міжнародна науково-практична конференція. Цьогоріч участь у ній взяли освітяни із 11 країн світу. Науково-практичну конференцію на базі Інституту післядипломної освіти проводять п'ятий рік. До участі щорічно запрошують освітян-науковців та практиків із різних навчальних закладів України та спеціалістів галузі із-за кордону. Сьогодні ми маємо 11 країн, які представляють декілька континентів нашої земної кулі. Це і Сполучені Штати Америки, і африканська країна Гана, європейські країни, Польща, Німеччина і країни Азії. Особливість конференції, говорять організатори, в тому, що вона орієнтована на фахівців різних ланок освіти – від дошкілля до вишів. Під час конференції обговорюються важливі питання щодо реформування в галузі освіти, філософські основи, психологічні основи, педагогічні основи. Вона цікава ще й тим і корисна, що долучаються до участі і практики. Тобто з кожним роком, знову ж таки, є тенденція, що більше зростає кількість вчителів саме, які до неї долучаються. Хоча, ну, як правило, вчитель-практик – це не його форма роботи. Оксана Юрченко – вчитель-методист початкових класів, заступник директора Конотопської школи номер 3. Участь у конференції бере вдруге. Сьогодні не лише у якості слухача. Для гостей вона проводить майстер-клас на тему «Нова українська школа. Як зробити урок змістовним і цікавим». Ми кожен день починаємо з ранкового кола. Це позитивне налаштування на роботу. Діти вільно і досить комфортно себе відчувають в освітньому середовищі. І є певні труднощі. Учителю дуже доведеться перебудувати себе, налаштувати на нову хвилю. Я покажу, як можна в ігровій формі, дуже цікавій формі, навчати дітей, при тому, щоб не обтяжувати їх, щоб їм було цікаво, мотивувати їх до навчання. Василь Федорець із першого року проведення конференції приїздить до Сум із Вінниці. Говорить, щороку обговорення стає змістовнішим і зацікавлює широку аудиторію. Якраз вони відображають усе різноманітність. Тут є проблематика стресу, я дивлюся, Казахстан. Моя проблематика зв'язана з біомеханікою, психологічні тренінги дуже цікаві. Тобто, хоч воно досить різноманітне, воно, перш за все, це все має одну таку спрямованість на розкриття людського в людині. Тобто це те, що цінне і унікальне на цій конференції. Протягом дня учасники мають змогу послухати кілька майстер-класів, зокрема про підтримку емоційного здоров'я особистості, арт-терапевтичні техніки та демократизацію і партнерство навчального закладу в умовах нової української школи. Про особливості розвитку особистісно-професійної компетенції педагога розповідає проректор Інституту післядипломної педагогічної освіти Сергій Грицай. Обговорення основних тем конференції проводять і на секційних засіданнях. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Як це бути сучасною жінкою в Україні? У Сумах презентували соціальну настільну гру про стереотипи щодо ролі жінок у суспільстві. Гравцям запропонували моделі протидії дискримінації. До участі долучилися студенти Сумського державного педагогічного університету.
В рамках щорічної всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» у Сумах презентують соціальну настільну гру «Бути жінкою». Її називають серйозною, тому що вона, ну так, тут використовується такий ігровий розважальний характер, але тут підіймаються серйозні теми в цій грі. Це антидискримінаційна гра, направлена на те, щоб стикнутися в ігровому такому форматі з тими стереотипами, з якими стикається звичайна жінка або незвичайна жінка, з якимись особливостями в сучасних реаліях, в сучасній Україні, коли намагаються досягти яких цілей. В основі гри – історії восьми реальних героїнь, які борються за рівні права і будують своє щастя. І я таким чином намагаюся, щоб ні мене, ні інших жінок не касалася ця проблема, тому що це дуже поширена проблема в сучасному світі. Тому таким чином можна розібратися, як цього запобігати. Головна мета проекту – допомогти жінці досягнути її цілей шляхом накопичення внутрішніх ресурсів і подолання стереотипів. На цьому шляху вона стикається з перешкодами, це певні стереотипи, з якими ми стикаємось всі. І також буде стикатися на шляху з помічниками. Тобто буде щось, що буде їй допомагати, і буде щось, що буде їй заважати. От, пройшовши ці всі перешкоди, кооперуючись з іншими гравцями, бо там також на взаємодію є певні завдання, вона мусить досягти ці цілі або в неї це не вдасться. Гру розробили за сприянням Українського жіночого фонду. До 10 грудня її презентують в усіх областях України. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Вірний і непохитний син України. Із нагоди 140-річчя народження Олександра Олеся на батьківщині поета у Білопіллі влаштували масштабні заходи, серед яких флешмоб, круглий стіл і літературно-мистецький вечір. Юні білопільчанки поспішають зробити патріотичне фото на тлі районного будинку культури. Усередині розгорнулася яскрава мистецька експозиція. Гостей заходу зустрічають красуні з минулого – Віра Сватковська і Марія Фабіанова, жінки яких кохав Олександр Олесь. Сьогодні ми вирішили і відтворити ту добу, ту епоху з наших вбраннях. День народження нашого земляка Олександра Олеся – це завжди знакова подія. І щорічно на Білопільщині проходять масштабні заходи. Хто відвідує наш захід, хто доторкнувся до тієї епохи і відчув лірику Олександра Олеся. Ти знов прийшла, щоб всі чуття холодні вогнем страждання запалить. Якщо юним українцям добре знайомі казки і абетка Олеся, то дорослим від поета цінний подарунок у вигляді любовної лірики. Сміються, плачуть соловки. Надихали поета і краєвиди Верхосулля. У Білопіллі поет прожив до своїх 15 років. Сам дух, напевно, Олеся, присутній у нашому районі, як то кажуть, він плоттю пішов далеко, але поповина залишилась тут. Іван Головченко є головою журі конкурсу імені Олеся і розквітнув свій перший спів. Ті, хто став його переможцями і призерами, отримують свою порцію слави і визнання. Звернули увагу, що це дві сестрички. Літературно-мистецький вечір збирає поціновувачів українського мистецтва і поетичного слова з різних куточків Сумщини. Начальник обласного управління культури передає вітання від очільника Сумської облдержадміністрації Миколи Клочка. Особливі слова подяки я хочу сказати на адресу районної бібліотеки. Саме завдяки старанням цього колективу в свій час було створено музей Олександра Олеся. Саме завдяки фахівцям бібліотеки проходить сьогодні конкурс, який в цьому році зібрав 101 учасника. І це говорить про те, що у Білопільщини є майбутнє, що ваш край дуже багатий на таланти. Білопільчани обіцяють так тримати і надалі. Хочу висловити слова вдячності вам особисто, Миколі Олексійовичу, Володимиру Миколаївичу, за те, що ви підтримуєте нас в нашому патріотизмі, в наших спогадах про великих людей. І жити, і вмерти з тобою
і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Багатогранний і геніальний у творчості Олеся є пророчі вірші. Сьогодні під них виборюють перемогу захисники України, а юне покоління у творчості видатних земляків знаходить поштовх для подальшого розвитку. Олександр Олесь – це така постать, з якої ми, молоді, повинні брати приклад. І мені приємно, що я родилася в такому краї, Олесовому краї, що я є білоплічанкою і що я отримала перше місце. Я, як представник молоді, повинна цікавитися його творчістю, надихатися його творчістю і поширювати її серед своїх однолітків. Постійно треба вдосконалювати свої вміння і таланти. І я дуже вдячна цьому конкурсу, що він дає змогу представити свої таланти серед однолітків у своєму місті. На місці Покровської церкви, де хрестили маленького Сашка, Олеся, 10 років тому встановили пам'ятний знак. Іменем видатного земляка у Білопіллі названі сквер, вулиця, бібліотека і музей, єдиний в Україні. Втім, де б не були, згадку про Олеся білопільчани завжди тримають в своїх серцях. Для тебе слід. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. До зустрічі на АТВ.